Больше всего за прошлый год вырос импорт товаров из стран Евросоюза на 23% за счет поставок природного газа и продукции машиностроения, а также России на 40% за счет угля, нефтепродуктов и удобрений. То есть в момент, когда Верховная Рада с пафосом называет Российскую Федерацию агрессором, господин Коболев говорит о том, что мы собираемся закупать газ у агрессора, а статистика, цифры Нацбанка говорят следующее. За последний год, за 17-й, импорт товаров и услуг из Российской Федерации вырос на 40%. Но это странно звучит, согласитесь? Це не просто странно, а це результати блокади. Зростання імпорту з Росії – це вугілля. Вугілля. 16 мільйонів тонн вугілля минулого 2017 року завезли з Росії в Україну. Не подобалося нам донбаське вугілля. Не подобалося нам 40 мільярдів гривень податків, які сплачували підприємства, які перебували на окупованій території, але зареєстровані були тут в Україні. І в результаті блокади ми втратили вугілля, всю антрацитову групу. У нас сьогодні дефіцит газової марки вугілля, завозять до 40% газового вугілля з України. Тому що влада не має ні програми розвитку вітчизняної вуглевидобувної галузі, ні бачення перспективи. Ми сидимо на сотнях років залежів вугілля, а завозимо вугілля із-за кордону. І тому заблокували донбаське вугілля, втратили 2 мільярди доларів валютної виручки щороку, 40 мільярдів гривень податків, українські підприємства, українських робітників і втратили вугілля. А тепер купуємо в Росії. Тому це питання до Семенченка і до всіх інших, і до Порошенка, який рішенням РНБО затвердив блокаду Донбасу. Ми були з самого початку проти блокади Донбасу, тому що це, по-перше, не наближає ключове, це не наближає звільнення Донбасу. Тому що відгороджуватися від 4 мільйонів українців, які живуть на окупованій території, китайською стіною, так давайте скажемо, вони нам треба чи не треба. І чи може хтось скаже, що там всі 4 мільйони – це сепаратисти, окупанти, ватники і так далі. Ні, там багато людей – це українці. Так може підняти питання на рівні парламенту, а зняти цієї блокади? Так це питання РНБО, питання влади і питання їхньої відповідальності, і питання президента. Треба не боятися виходити до людей і відстоювати свою позицію. Сіли 5 моджахедів на рельсах, заблокували Донбас. РНБО замість того, щоб вийти і українцям показати, ось дивіться, що буде в результаті блокади Донбасу, що будемо 16 мільйонів тонн вугілля купляти в Росії і фінансувати фактично російську армію, яка окупувала наш Крим і наш Донбас. Вони замість того, щоб президент вийшов, чесно людям про це сказав, вони взяли, прийняли рішення, щоб, як кажуть, очолити цей процес. Ну і вистрелили собі самі у лоба. І це не перший раз так. Політика, яку проводить нинішня влада, це неправильна політика. Це політика, яка не дає країні майбутнього, не дає перспективи. Я і моя команда, ми пропонуємо іншу політику. Щоб українці заробляли в рідній країні, жили в рідній країні достойно, щоб був законний порядок, щоб по вулицях не ходили в балаклавах, щоб люди не боялися виходити ні вдень, ні вночі на вулицю. І щоб вони достойно себе відчували в рідній країні. Оце мій план дій. І не торгувати національними інтересами України, а торгувати українською продукцією. І не імпорту завозити сюди, а більше продавати своєї продукції. На жаль, влада цього не робить.